Слава Ісусу Христу, нашому Господу і Спасителю! Я радий бути разом з вами сьогодні в цьому домі молитви. Мене не було досить короткий час, всього-навсього одну неділю, але я славлю Бога за те, що я можу бути знову в своїй церкві. Бачити вас, спілкуватися з вами і так само ділитися тим, що Господь відкриває кожному з нас. Ви знаєте, Бог наскільки чудовий, наскільки прекрасний, що саме в собі життя має здатність якби рухатись до якихось певних речей, до якихось певних цілей. Тобто життя, воно завжди якби функціонує. Да? Тобто життя це не так, знаєте, якесь болото, де людина, наприклад, живе в тому болоті. Тобто життя з Богом це завжди якийсь крок. Крок віри, крок вперед до якихось певних речей. І ви знаєте, сьогодні в нас є особливий день, коли ми можемо разом з вами згадувати страждання, смерть Ісуса Христа. Разом з вами молитися і доторкатися до цієї святині. Але я буду говорити сьогодні не про вечерю Господню, тому що після мене брат буде саме говорити про неї. Я хочу поговорити разом з вами, пороздумувати над такою темою, яка рідко проповідується. От я люблю проповідати теми, які рідко проповідуються, рідко говориться. Але наскільки це благословенна тема в Біблії, що просто ви зараз побачите самі. Знаєте, що це за тема? Тема – гостинність. Гостєприємство в російській мові. Знаєте, коли я почав читати вже декілька неділь, роздумувати над цією темою, ця тема, наскільки благословенна, наскільки велике, ви можете, практикуючи це, отримати благословіння або неблагословіння. Ви можете отримати якусь певну благодать Божу, або взагалі просто бути таким, яким ви є. Скажу більше. Ця тема наскільки важлива, що ця тема може благословити вас і вашу сім'ю і послужити благословінням для ваших внуків, правнуків і там, хто там буде після нас, пра-пра-пра, ми не знаємо ще скільки часу. І може піти трошки навпаки. Якщо ви це не будете практикувати, якщо я це не буду практикувати, ви не будете мати благословіння і навіть, скажу більше, і спасіння в деякій мірі. Вам цікаво? Тепер давайте ми подивимося, що Біблія говорить про цю тему. Спершу я би хотів, щоб ми подивилися взагалі, де в Біблії говориться про, скажімо, цю тему, про гостинність, гостєприємство. І взагалі подивилися трошки якби на Слово Боже, де особливо якісь є певне повеління або певні записані слова, що сказано, треба робити це або не треба. Я почну, наприклад, з самого такого, якби, відомого і те, що часто повинно бути у служителів. Почну з служителів, да? Почну з більших, якби, з старших і до менших. Значить, що Біблія говорить про гостинність? Взагалі, що таке гостинність, гостєприємство? Як ви думаєте? Приймати гостей, так, ще. Приємно приймати. Ще. Внимання, увагу. Так, ще. Жертвувати. Ще, так, добре. Ще які варіанти? Проявляти любов до ближнього. Проявляти любов до ближнього, саме так. Ще. Спілкування. О, спілкування. Ще. Що? Ну, звісно, якщо ви говорите на якусь духовну тему, 100% прославляється Бог. Ще, як ви думаєте? Помагати. Ви знаєте, дійсно, ви сказали все правильно. Так ось, гостинність включає в себе всі ці різні аспекти. І ви знаєте, дуже часто, яка ситуація? От я пригадую так люди. Люди розуміють, що гостинність – це нагодувати. Ну, як? Нагодувати? Ну, все. Там брат, іди там, якби, я не знаю, там спи, відпочивай, там, чи сестра, ну... На самом ділі гостинність – це не просто нагодувати. Гостинність – це коли ви маєте спільність, ви маєте спілкування з цією людиною. Коли ви можете поділитися чимось, коли ви можете помолитись за щось, взяти якусь, не знаю, там, духовну тему і поспілкуватися. В часи Радянського Союзу, знаєте, один брат розказував таку, якби, можливо, як ілюстрацію, чи навіть не ілюстрацію, приклад, що де б людина не була, можливо, ще ви пам'ятаєте ці часи, достатньо було людям сказати, що вони є християни, що вони є віруючі.
І їх приймали в будь-якому куточку Радянського Союзу. В будь-якому куточку Радянського Союзу приймали. Знаєте, це був би такий пароль. Християнин. Або я віруюча людина. На превеликий жаль, зараз от якби такий момент, він так сильно не працює. Зараз, коли скажеш, що ти християнин, ну і що? Ми всі християни. Ми всі християнські там країні, я не знаю. Зараз люди хочуть там, не знаю, провіряти, шукати якихось спільних знайомих дуже часто. І починають отакі, якби, знаєте, ну, дуже багато операцій, які взагалі не потрібні. Пояснюю чому. Якщо, наприклад, дивіться, ну ми зараз в Біблії більше бачимо про це. Якщо, наприклад, людина прийшла і, можливо, немає де переночувати. Це включає так само певну свою гостинність. Немає що поїсти. Це так само гостинність. Можливо, людині треба поспілкуватися або, як сказати, вилити душу, да, там, чи щось, можливо, в неї переживає, на серці є. Це теж гостинність. А тепер дивіться, що ми, до чого ми зараз з вами дійдемо. Ви знаєте, що дуже часто люди не хочуть приймати ну, гостей там, чи бути гостинними. Чому? Тому що це щось коштує. Ну ви згодні чи ні? В першу чергу виділити час. В нас в такий якби швидкий час зараз, да, що час це гроші, дуже часто бізнесмени говорять, і ми так, для чого я буду? Дивіться увагу, далі, час треба виділити. Друге що? Треба виділити якісь певні засоби, кошти. Якщо в когось є огород, можливо, то з огорода щось виділити. Якщо в когось нема огорода, він повинен йти в магазин і купляти. Так чи ні? Далі давайте ми будемо рухатись. Це треба прибрати хату, будинок, квартиру, я не знаю, де ми живемо. Ви знаєте, це дуже часто, о, як це потрібно. І багато інших речей. А ще постійно такі наші якби предрасудки. А, хата не прибрана, а в мене не ті картини, а в мене не та підлога, а в мене ремонт не закінчений. Але ви знаєте що? Що всі оці якби думки, вони, знаєте, що вони роблять? Вони віддаляють благословіння Боже від вашого дому. Всі ці речі віддаляють благословіння Боже, повторяю, від вашого дому. Ми зараз побачимо це. І ось дивіться, починаємо ми, наприклад, з єпископа. Біблія говорить в 1 Тимофія 3, 2, який має бути єпископ? Да? Це пресвітер, пастор, я не знаю, служитель. Який має бути єпископ? Чому я починаю з єпископа? Чому? Тому що, ну, в церкві, фактично, якби, ну, самий старший, якого, Бог якого наділив владою, це єпископ, це пастор. Це якби, ну, це є, нічого тут немає, якби щось десь там скривати, да? Всі ми знаємо. І ось одна із умов до єпископа, який має бути єпископ, записано в 1 Тимофія 3:2. На екран можна, да? От. А єпископ має бути бездоганний муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів. Здібне навчати. Просто подивіться, якщо ви подивитесь цей текст, тут дуже багато різних духовних речей. Да, є. Але чого тут, чого в цей список вони вмістили гостинний до приходнів? Ну, не до приходьків, да? А до приходнів. Але хоча в Біблії так само і про приходьків говориться. Да? Але просто, чому має бути такий пастор? Чому? Я вам скажу одну велику таку річ. Я замітив таку одну річ, що коли, наприклад, скажімо так, пастора або служителя, вони не є такі, часто в їхньому домі немає благословінь. По різним причинам, ну, але часто буває, що немає таких благословінь. Тепер дивіться, що Біблія ще говорить про єпископа? В Тита, в першому розділі, говориться то саме, щось подібне. Тита, перший розділ, восьмий вірш. Сказано, бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий, але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий. При всіх тих, якби, чеснотах, духовних рисах стоїть гостинний до приходнів, да? Тобто до чужих людей, до странствуючих. Подивіться, Бог як робить?
Бог просто бере і поміщає певні духовні важливі речі, які, скажімо, на перший погляд вони не духовні. Що таке прийняти людину в деякій мірі? Да? Ну що там, наготувати, їсти, можливо. Ну це ж матеріальне, ми ж розуміємо. Це матеріальне. Воно в першу чергу не має нічого спільного з духовним. Але в контексті багато раз говориться, що на цей, в першу чергу це має важливий момент до духовних речей. Коли ми почитаємо в Римлянам, апостол Павло в Римлянам 12 розділ говорить такі слова. Апостол Павло в посланні до... Зараз знайду. 12 розділ. Тринадцятий вірш говорить такі слова. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Ви знаєте, дуже часто, що я замітив таку одну важливу річ, що віруючі люди можуть приймати якби, ну, тільки віруючих. А що я буду з тим халдеєм, з тими невіруючими? Но досліджується це питання, дивлячись Біблію, я побачив багато випадків, де люди проявляли свою якби, гостинність до чужів, скажу більше, до ворогів навіть. Ви знаєте, у нас є певні такі, якби, ну, якісь певні, як сказати, такі міркування, от тільки до віруючих. Да, до віруючих, це слава Богу, це треба обов'язково. А от до чужих, та, що вони мені? Да, тобто, і що я з ними маю спільно? Вони там, не знаю, там халдеї, там, не знаю, необрізані, як колись казали, чи собаки, як колись казали євреїв на людей з інших народностей. Але Біблія говорить, щоб ми були такими, які робили ці справи, тобто були гостинні, тобто приймали таких людей. Ви знаєте, що для... я от, наприклад, так от замітив, що, напевно, слов'яни, ну, це ми з вами і інші люди слов'яни, це, напевно, одні із самих гостинних людей. От я так поїздив трошки по Європі, в деяких містах був. Я просто замітив, зараз, можливо, це не так сильно видно, але раніше було більш видно. У нас, якщо приймають, там і столи накриті в 2-3 ряда, і столів вивалюються, і постійно доносять. А коли ти приїжджаєш в європейську країну, там, не знаю, там супчик дадуть якийсь, може бутерброд, там Німеччину, ну, я був в декількох країн, ну, був, скажімо так, в Італії, де мене приймали, в Австрії, в Німеччині, в Франції, в Чехії. Ну, тобто, я маю з чим порівнювати. Десь жив по декілька місяців, десь декілька днів, десь декілька тижнів. І ви знаєте, і просто я замітив, що наша гостинність трошки відрізняється, ну, в плані тому, хоча зараз, на превеликий жаль, вона вже, чи можливо на краще, ми починаємо бути більш якби, такі, якби, закритіше, економніше в цьому плані. Але я хочу повернутися до гостинності, яка, наприклад, була в Азії. Вона і зараз десь практикується є. В Азії досить люди дуже гостинні є. Знаєте, навіть якщо ворог зайшов під ваш дах, вони його нагодують, я не знаю, там напоють, я не знаю, там покладуть спати. Ніхто його не троне. Ніхто його в своєму домі не троне. Навіть якщо прийдуть родичі, там захочуть там його вбити, зарізати. Ні. Тільки за межами мого дому. І якщо що стається з гостем на території їхнього дому, це все. Це величезне прокляття. Тобто от у них є такий момент, що вони на території свого там дому, участку, не знаю, там території, вони нічого. І вони якби привітлі, все, можуть там, як кажуть, там, посміхатися, приймати. Да, він вийде з їхнього дому. Звісно, ви там можуть і, не знаю, кинжал в спину засунути, але суть не в тому. Я говорю саме про те, як люди приймають і як люди розуміють, що на території їхнього дому якась певна якась, є певне благословіння, навіть мусульмани. А тепер дивіться. Що Ісус Христос сказав? Ми зараз все будемо ближче підніматися до важливіших моментів. Що Ісус Христос сказав учням? Коли війдете в дім, що сказано? Що треба говорити? Мир дому цьому. А далі що він сказав? Якщо вас приймуть на ночліг, то що він каже? Мир Божий, це не просто мир, якісь певні благословення, що робиться? Залишається на тому домі. Є інший момент, коли учні могли прийти в якесь місцевість, да, і їх не приймають. Що сказано? Обтрусити? Що? І вийти. І що сказано? Що тому місту буде?
Не дай Господь, да? Не дай Господь. Чого Ісус Христос робить акцент на таких речах, які на перший погляд не духовні? Прийняли, не прийняли. Яка різниця? Ага, є велика різниця. І ось дивіться, Біблія неодноразово говорить про певні речі. Давайте ми продовжимо ще декілька місць і подивимося. 1 Петра 4:9 говориться такі слова. 1 Петра 4:9 говорить: «Будьте гостинні один до одного без нехоті». Будьте гостинні один до одного без нехоті. Знову вони приїхали, знову вони прийшли. Це треба мені то робити. Ні. Приймайте з радістю. Приймайте просто дійсно. Якби, я хочу, от в мене якби завдання, скажу чесно, завдання і ціль сьогодні побудити вас, знаєте до чого? Не мене. Ні, не мене запросити в гості, а отримати благословіння через Слово Боже і надалі просто практикувати саме гостинність. Оце в мене якби є таке завдання або ціль побудити, щоб ви зрозуміли, що Бог цього хоче. Дивіться, Колосянам 4:9. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Тобто, значить, з яким? З радістю. Ну, прийшли, та ми на вас чекали, не знаю, там, 10 років. Там, чи не знаю, чи ми на вас чекали неділю вже, ну я не знаю, коли ж ви прийдете? Коли ж ви прийдете? Дзвонять, прийдіть, що ж ви не приходите, да? Дивіться, далі ми коли подивимося слова в Колосянам 3:23. Колосянам 3:23 говориться такі слова. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Здається так. Ви послужили людині, а не тут то було. Ви послужили Господу. Ви вроді би послужили, я не знаю, якомусь бідному, не знаю, там, жебраку, знайомим, там, друзям, не друзям, родичам, сусідам, нема різниці кому. Но ви послужили Христу. Знаєте, і що сказав Ісус Христос в Матвія 25 розділ, досить відоме місце. Ми з вами зачитаємо декілька віршів і подивимося. Матвія 25 розділ, з 34 вірша. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладень світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Тоді відповідь йому праведні скажуть: «Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці і до тебе прийшли?» Цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Що ви зробили, як ви поступили до людей, до християн, до віруючих, невіруючих, до людей? Ісус Христос говорить: те ви зробили мені напряму. Вони скажуть: ми ніколи не бачили тебе в цих людях. Ми ніколи не думали, що запрошуючи когось в гості, ми запрошуємо тебе. Ми ніколи не думали, що ми підемо в лікарню, відвідаємо когось, ми відвідаємо тебе. Ісус Христос говорить: ні. Все, що ви робили тим людям, віруючим, я додаю більше, можливо, і невіруючим, і найменшим, і скажу більше, і тим людям, Біблія говорить, які не зможуть вам віддячити. Це хто є? Сироти, вдови, жебраки, я не знаю, там, бомжі. Ісус Христос говорить: те ви зробили мені. Коли роздумуючи над такими словами, над тими, що Господь Бог говорить в своєму слові, ми ще відкриємо декілька місць і просто пороздумуємо. Євреям 13 розділ.
Другий вірш. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи гостинно, були, прийняли анголів. Скажу більше, не просто прийняли анголів, а прийняли Ісуса Христа разом з тими анголами. І ось тепер ми подивимося на деякі речі практичні, реальні історії, які говоряться в Біблії. Давайте ми почнемо, можливо, історію про Авраама і Сару. Хто такий був Авраам? Муж Божий, праведна людина. Ви знаєте, що в один прекрасний момент, коли Авраам, скажімо, був в себе вдома, попри нього проходили певні люди, яких він не знав. Хто це? Він їх не знав. Записано це 18 розділ книги «Буття». Сказано так. І він, другий вірш. І він ізвів очі свої та й побачив острі мужі стоять біля нього, і побачив, і вибіг із ходу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба. Принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом. І хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше, потім підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. Троє подорожніх повстають перед ним. Авраам зразу прийняв цих гостей, нагодував там їх і так далі, прийняв, поспілкувалися. Знаєте, що послужило, яким результатом, благословінням послужило, що він зробив до цих людей? Хто пригадує? А ці люди сказали, що? Що в тебе буде син, ну, якби через рік, да, виходить? Як так? Я зараз підвожу одну важливу річ, брати, сестри, яку ми часто не розуміємо. Прийняти людину, скажімо там, посторонню, або просто бути якби людиною доброю, знаєте, що це виходить? Це ви отримуєте благословіння навіть тоді, коли бездітні. Я багато таких випадків знаю. От люди, які є бездітні, попробуйте практикувати гостинність. Знаєте, якщо б це було одне місце, це б було якби, ну, теорія, да, свого роду, певна. Це практика є. Підтвердити цю практику? Підтвердити цю практику? Так. Давайте. Цікаво. Значить, дивіться. В Старому заповіті є історія, яка записана про Ілью. Ні, про Єлисея, їх путаю. Про Єлисея. Коли одна жінка що сказала? Проходить постійно повз нас хто? Чоловік Божий. Що вона каже? Що вона говорить? Пригадуйте. Ну, давай йому зробимо що? Кімнату, де він може зупинитися. Просто давай йому зробимо кімнату, де він може зупинитися. Ну, чоловік, вроді би, і не проти був. Ця жінка була багата, ми розуміємо, тому що, ну, побудували там якусь чи пристроєчку, чи другий поверх, горище, да? Суть не в тому. І кожного разу, як чоловік Божий Єлисей проходив, він де зупинявся? У неї. Ще слугою. Що сталося в кінці? Коли він відходить, він каже: що ти хочеш? Ну, як я можу тобі віддячити? Ну, чим я можу послужити тобі? Ти така добра. І що, пам'ятаєте, хто підсказав? Слуга каже: в цієї жінки немає дітей. Що скаже? Добре. Будуть діти. Буде дитина. Приходить певний проміжок часу, ця жінка вагітніє і отримує дитину. Я задаю запитання. Через що вона отримала дитину? Через що вона отримала дитину, брата, сестра? Це вже друга історія, де говориться про благословіння відносно дітей. Вона отримала через те, що прийняла Божого чоловіка. Пригадуєте батьків Гедеона і Самуїла? Самсона так же само, да? Коли, наприклад, ангел прийшов, сказав, що була дитина, вони його там як прийняли, почастували. Да? Тобто спочатку мамі, спочатку якби мама побачила,
Потім відкрився Ціана, потім покликала тата, каже, що нам робити і так далі. Вони якби прийняли його, все нормально. І дійсно, через деякий час в них народилась дитина. І ангел сказав, яка це буде дитина, хто це буде. Да? Хто це буде? Це буде великий чоловік, який буде Назореєм, да? Тобто, ну, якби особливою дитиною для Бога. Давайте ми трошки підемо далі, подивимося. Згадайте блудницю Рахав. Пам'ятаєте блудницю Рахав? Що ви пригадуєте? Кого вона прийняла? Родича? Співвітчизника? Кого? Ворога. Вона прийняла ворога. Для вас деколи дивно, але ви представляєте, наприклад, щоб ми кликали в гості наших ворогів. А Біблія говорить, що так треба робити. З ким, хто на вас, я не знаю, там щось має, хто вам дуже там злий, поганий, я не знаю. Кого ви терпіти не можете, а ви його запросіть. Що сталося з цією блудницею Рахав? Вона вийшла. Дивіться, ця блудниця Рахав, вона отримала благословіння в першу чергу спасіння. Хто спасся? Вона сама? Спаслась вона, її родичі, всі, хто повірили, хто були в неї в домі. Ще задаю запитання. Після чого вона отримала спасіння, брата, сестри? Після чого? Після яких дій? Подій? Після того, як проявила гостинність. Давайте підемо далі. Чорніше, вернемося раніше. Лот. Лот. Який прийняв двох ангелів, так? Що він отримав? Жизнь, спасіння отримав. Місто було знищено, а він фактично якби один-єдиний чоловік, да? Тобто в цьому місті, крім ще своїх двох дочок і жінки, бо жінка не повірила, він отримав спасіння для себе і для своїх дітей. Хтось може сказати, ти знаєш, Олімпій, це випадки в, як сказати, там, в Старому Завіті, зараз такого немає. Знаєте, як я часто чую критику, коли я говорю про якісь духовні принципи, мені говорять, та це було в Старому Завіті, це було в ті часи, це було з тими, це було з тими, це не до нас. Ну я просто кажу, якщо до тебе речі, які говоряться в Біблії, не до тебе, тоді візьми всю Біблію, забери геть. Якщо для тебе тільки ти вибираєш, оце для мене, а це не для мене, а це для неї чи для нього. Знаєте, я дуже часто люблю говорити, якщо ти хочеш взяти благословіння, да, то ти візьми і другу половину, і прокляття. Ти або вірний Богу, Бог благословляє, або ти невірний Богу і маєш другу медаль, половину медалі, скажімо так. Так от дивіться, в Новому Завіті одна прекрасна історія, яка мені подобається, яка записана в Дії Святих Апостолів. Давайте я почну з цієї історії, і ви зараз побачите. Одного разу апостол Павло і Сила були в тюрмі. Це 16 розділ. І ось, що сталося в тюрмі. Пам'ятаєте, що сталося там було? Що робили, наприклад, Павло і Сила в тюрмі? Славили Бога. Так? Що ця подія, про що описує? Про що написує? Пам'ятаєте про одного чоловіка? Про одного чоловіка, який був там, і який чим займався? Стеріг їх, охоронець. Я не знаю, там, бодігард, сучасне слово, да? Охоронець, сторож. Воїн, який був у в'язниці. І знаєте, що Біблія говорить? Біблія говорить, що цей чоловік прийняв апостола Павла, та? І кого? І Силу. Те, що він зробив в Біблії, ми можемо зачитати. Це записано 16 розділ Дії Святих Апостолів. Давайте з 27 вірша зачитаємо. І ось з 27 вірша. Як прокинувся сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи, не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зажадавши, що й світла ускочив і тремтячий припав до Павла та й до Сили, і вивів їх звідти, спитав, добродій, що треба робити мені, щоб спастись? А вони відказали, віруй у Господа Ісуса, і буде спасений ти сам і твій дім.
І слово звіщали Господні йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, і їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу постав, і радів із усім домом своїм, що вірував у Бога. А коли настав день, то прислали начальника слуг поліцейних, наказуючи відпусти тих людей. Що сталося? Цей, взагалі, скажімо так, да, то есть не християнин, язичник, бере і приймає апостола Павла і силу до себе додому. Що відбувається? Отримує спасіння хто? Він сам і всі його домашні. Подивіться, що він зробив. Він прийняв їх, помив, ну, умив ноги, не знаю, там, нагодував. І знаєте, і що сталося? І вже під ранок чи коли вони знову вернулися в тюрму. Не втікли, не були біглицями, да? Не робили нічого, хоча мали можливості. Вони всі вернулися назад. Де вони були? Пригадайте, коли про Корнилія, який так само прийняв апостола Петра, отримав благословіння він, і всі його ті, які домашні були. Ви знаєте, я хочу розказати одне свідчення, яке мене торкнулося досить глибоко. Реальний випадок, буквально розкажу одне свідчення. Якось слухав одне свідчення одного віруючого брата. Скоріше всього, що він п'ятдесятник, я так думаю. Але це, ну, це суть не в тому. Він розказує так, він сам українець, жив в Україні. І розказує, що їхня сім'я була багатодітна. Вони мали дуже багато, як сказати, всього, ну як би це сказати. У них було дві корови, у них все родило. Картоплі збирали, ну не знаю, більше, ніж сусіди. У всьому було благословіння. Вони жили недалеко від дороги, від якоїсь там центральної, і, чи біля зупинки, то раніше можна сказати. І дуже часто до них постійно приходили люди. І люди приходили, віруючі, там невіруючі сусіди, хтось поспілкуватися. Знаєте, як воно в селі буває? От я коли приїжджав до бабусі малий в селі, я часто ходив по сусідам. Ну, мені скучно було. У когось телевізор був, у когось там, не знаю, хтось там каже, зайдіть до мене, поспілкуємося. Ну, що робити в селі після роботи вечором? І ви знаєте, це віруюча сім'я. І знаєте що? Вони у всьому мали достаток. Комори були заповнені, закруток було валом, просто все було багато. І він розказує цю історію, коли йому розказувала його мама. Ну, це його мама віруюча. І знаєте, і мама вже просто, ну, як сказати, фізично чи як, вона вже, можливо, змучилась. Велике було хазяйство. Ну, якщо він казав, що було 250 кролів. 250 кролів тільки було. Ви собі просто уявіть. Було дві корови, я не знаю, скільки свиней. І він розказує, в один прекрасний момент, коли мама доїла корову, каже, вдень вони надоювали з двох корів 60 літрів. Надоїли, ну, досить багато молока було. І каже, в один прекрасний вечір мама ця, ну, його мама, яка була віруюча, сіла на стільчик і доїть корову, каже, плаче. Кожного разу ця мама постійно співала християнські пісні. Кожен раз, коли доїла корову, співала. Там, коль славі наш Господь Сіон і інше, прославляла Бога. Каже, в цей вечір вона не співала, вона плакала. Плакала і нарікала, і роптала. Плакала і нарікала. І вона просто почала говорити, Боже, скільки це може продовжитись там, я не знаю, чи в мене немає сил, чи я не хочу цього, ну, в такому плані, якби. І вона, якби, ну, розумієте, що коли багатодітна сім'я, а ще постійно люди приходять якісь, якби, ну, це важко. Фактично, вони сказали, що їх жило в сім'ї 14 чоловік. 14 чоловік їх жило, ну, дід, баба, виходить, тато, мама, і скільки це виходить, і 10 дітей виходить так. І каже, що вона варила мама, ну, кожен день кастрюлю, каже, на 40 літрів борща там чи ще чогось. Ну, ви розумієте, да, повари, що скільки це наварити, треба все підготувати. І тут вона просто, ну, не знаю, чи вже не було їй, якби, сил, чи що там, і вона почала нарікати, що їй це би надоїло, що їй важко. Вона корову подоїла, стала, почала йти, якби там, у них трошки, якби, зі стані, там, де корови, трошки треба було пройтись, і так далі. Була калітка, ну, яка постійно була відкрита, тому що постійно люди приходили. Він навіть каже, що та баба Ліда, вона кожен вечір у них була, сусідка. То вони й молилися разом, якась, ну така баба Ліда, постійно вона кожен день.
Знаєте, є такі сусіди, які у вас як родичі, я не знаю, там, як сестра там, чи як брат. Знаєте, і вона так подивилася, вже було темнося, вийшла заплакана, і вона дивиться, можливо, таке як видіння, каже, бачить, як ангел просто бере і калітку закриває, прикриває. Вона була закрита, але якби вішає чи що, прикриває калітку. Вона так раз так подивилася, думаю, що таке? Ну, не пойму, якби, що за видіння, що таке в такому плані. Вона раз, і, ну, нічого не придала тому значення, да? Так просто подивилася, ну, що за якийсь цей померещило чи що. Знаєте що, на другий день померла свиня, сама більша, яку мали зарізати. Померла свиня, здоровезна. Через день, через пару днів помирає корова. Каже, батько його витягували тросами ту корову з стайні. Величезна здорова корова була. Просто витягували корову, і він плакав. Ну, представляєте собі? Здохло, здорова якби корова, і він просто плакав. Витягнули. Потім, каже, із 250 кролів здохло 50 кролів. І пішла полоса, скажімо так, невезіння, якби так сказати. І вона просто замітила, що пройшло 2 неділі. За 2 неділі ніхто до них не зайшов. За 2 неділі часу ні один служитель, ні одна сестра, ні одна сусідка, ні брат не зайшли до їхнього дому. І пішло просто не благословіння, а прокляття. І знаєте, і пройшло оцих 2 неділі, вона знову там чи корову доїла, чи що там вона робила, не знаю, напевно, корову доїла. Почала гірко плакати і просити Бога прощення. Каже, Боже, каже, прости мене за те, що я там нарікала. Прости мене за те, що якби я не хотіла приймати людей. Я тепер зрозуміла, що все, що я маю, завдяки тобі, саме так. Завдяки тобі, і тепер я знаю, да, наприклад, як я можу послужити. Це моє служіння. Знаєте, що сталося? Вона знову теж виходила якби, з стайні, де худоба, і каже, знову так побачила, десь вдалині ангел, який відкриває калітку. Ангел, який відкриває калітку. В цей же, вроді би, вечір знов прибігається баба Ліда, сусідка. І знов пішло все якби нормально. І оцю історію ця мама розказала своєму сину. Дуже багато історій розказувала. Цей син зараз пастором, проповідником. І просто він каже, от, ну, якби реально ділиться свідченням, наскільки важливо не нарікати, бути радісним. Якщо Бог вам дає, наприклад, і гості ходять, знаєте, то це хороший показник. Гірше, я вам скажу, гірше, коли до вас ніхто не приходить. Гірше, коли до вас ніхто не приходить. Я хочу задати запитання до кожного з вас. Коли останній раз у вас були гості? Коли останній раз у вас, у нас були гості, з якими могли поспілкуватися, прославити Бога, помолитися разом? Коли останній раз у вас були гості? Коли останній раз ви когось приймали на ночліг? Коли останній раз ви приймали когось на ночліг? Коли останній раз у вас були якісь групки, ви святкували, можливо, якісь християнські свята в колі, можливо, християн? Знаєте, от такі речі, здається, якби на перший погляд недуховні. Святістю не мають нічого, з благодаттю, спасінням нічого, але на самом ділі, знаєте, досліджуючи цю тему, роздумуючи над нею, вони мають колосальне, велике благословіння. І ви знаєте, ще наостанок я скажу декілька ще певних речей, які записані в Біблії, і скажу ще історію. Багато років тому назад мене торкнулася одна така історія, коли один брат розказував про своїх, я колись розказував цю історію, про своїх родичів, діда-бабу. І він казав про своїх родичів, які, ну, про діда-бабу, які жили в час війни і післявоєнний час. І він говорить, що вони одні з них тільки увірували. Це було десь на Волині. І сказано, що одна сім'я, яка один дід із бабою, вони жили біля залізнодорожного вокзалу. Я не знаю, який це район. Тобто якийсь залізний вокзал, де постійно було це, якби люди мінялися, да, як перевалочна база, певна.
І він, і цей внук розказує про те, що батько розказував так само, що постійно було скупчених людей. Просто прохідний двір був. Багатодітна сім'я, дві кімнати, якщо не помиляюся. Це постійно треба було мамі, ну, бабці його поміняти білизну. Це постійно треба було гроші потратити, якщо вони були. Знаєте, і в той час, коли вони приймали людей, Бог їх благословляв тим, що оцей його дід, який був віруючий, працював в пекарні. Хліб був постійно, тому що там не давали гроші, а давали там хлібом. Да? Тобто, під час війни і після воєнний час. З їжею було важко, але вони постійно приймали людей. Не дивилися там на витрати, на ще щось. Приймали людей, приймали людей. Другий дід і баба цього якраз внука, який розказує, вони були, жили теж десь там на Волині, і вони ховали євреїв на болотах. І кожного разу вони споряджували їжу, тобто від дітей забирали своїх, там, хто там у них були діти, там, не знаю, родичі якісь, там яєчка, то-то-то, а територія була німцем окупована. І відносили євреїв туди, просто кошики з їжею. Кошики з їжею відносили. Десь раз в тиждень вони це робили. Каже, боялися, ризикували життям і всім, бо якщо б це німці знали, вбили би його і всю його сім'ю. Але так, як були люди віруючі, повторяю, люди віруючі, і вони знали, що вони по-іншому не можуть поступити. Я до цього хочу пояснити. По-іншому віруючий не може поступити, якщо він віруючий, християнин. І ось вони просто розуміли, що це їхнє служіння. Вони відносили там їжу, і так, я не знаю, скільки там сімей на болотах вони вижили. І оцей внук, проповідуючи, задає запитання сам собі і всім. Ви знаєте що? Він каже, я не можу зрозуміти, в нашій сім'ї всі віруючі, багатодітні сім'ї в кожного із них. Всі діти віруючі, у всіх роботи гарні, у когось бізнеса, всі служителі. Він каже, ми нічого для того не зробили. І він каже, я розумію, що дід із бабою з одного боку, і дід із бабою в другу боку, вони посадили це зерно, вони вклали в те, щоб внуки отримали благословіння. Я хочу задати запитання до сестри, навіть в цьому плані. Чи ми вкладаємо для наших дітей і для наших внуків? Знаєте, дуже часто я замічав, що люди віруючі, вони кажуть, а у мене тато був віруючий, там дід був віруючий, і якби і все. Ну, я отримав там спасіння, чи я спасенний. А я кажу, а що ти робиш для того, щоб твої діти, внуки, хто там буде після тебе, отримали благословіння? Чи ми тільки ті, які беремо? Чи ми ті, які ще і віддаємо? Знаєте, Слово Боже каже, що нам потрібно віруючим людям вкладувати. Знаєте, коли ми робимо добре діло, ми вкладуємо. Ми вкладуємо, знаєте, не тільки, скажімо, в певні земні речі, ми вкладуємо в певні духовні речі і благословіння. В 1 Тимофія сказано такі слова, що ми своїми вчинками, тими чи іншими хорошими, маю на увазі, ми робимо певний вклад. Дивіться, щоб робили, сказано 6 розділ, я якраз, не знаю, позаминулої неділі говорив про це місце. В контексті, дивіться, що говориться. Це є 6 розділ 1 Тимофія, 17-го і нижчі вірша. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо і щоб надії не клали на багатство, не певне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток. Щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та гостинні, або вчительні тут в контексті, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя. Вкладували в майбутнє, щоб отримати благословіння. І на завершення ще декілька речей скажу. В Еклезіаста 11 розділ. 11 розділ Еклезіаста. Я хочу зачитати досить відомий вірш, який Соломон записує в Біблії, який залишається. Ви знаєте, і це той, як сказати, той вірш, який показує певні благословіння, які Бог хоче для кожного з нас. Але Бог хоче, щоб ми участвували в них. Дивіться, 11 розділ Еклезіаста, перший вірш. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знову знайдеш його. Хліб свій пускай по воді. Знаєте, що... Що мене деколи дивує? Дуже часто люди люблять пускати чужий хліб. Робиш ти, наприклад, на роботі якийсь.
і можеш віддати, ну, скажімо так, матеріалом, ще чимось, грошима власника. А, та він може. Ні-ні-ні. Біблія каже, пускай свій хліб. Візьми, заплати за матеріал і благослови ту людину. Візьми, віддай гроші і благослови. Чому? Тому що пускаючи свій хліб по воді, подивіться в текст, по багатьох днях це може бути через день, а може бути і через 50 років. Що сказано? Що сказано? Подивіться. По багатьох днях знову знайдеш його. Ти пустив, ти вклав і отримав з процентами. А Біблія говорить, що не тільки ти отримуєш, як я вже казав, а отримуєш і твої нащадки. Тобто ти робиш добро, вкладаєш в небесне, прославляється Бог, благословіння для сім'ї. І так само, коли тобі треба буде, коли тобі треба буде допомога, ти її отримаєш. Ти знайдеш цей хліб. Коли ти будеш, не знаю, в тюрмі сидіти, коли ти не будеш мати що їсти, коли ти будеш хворий, ні до кого не прийдуть, до тебе прийдуть. У мене було десятки випадків, я говорив дуже часто, що до мене ходили толпи людей. Просто толпи людей. Вони кажуть, що до тебе ходить, скільки молоді, ну, віруючих. Я кажу, не знаю. А тепер згадую, що коли я був молодший, дуже часто я допомагав старшим людям. Вони мене самі знаходили. Я їх не шукав. Просто переведи через дорогу, принеси хліба, сходи в магазин, поможи тому, помий машину. Я тут, Олімп. Все, я побіг тут. Хлопці кажуть, що ти там з тими стариками носишся? А я не знаю, я просто хочу робити. Ну, от внутрішнє було. Пройшов час, я попадаю в лікарню, дитині треба гроші на операцію. Принцип, який діє. Я отримую хліб, я отримую гроші, я отримую благословіння. Не тому, що я такий хороший, а тому, що є закони певні, брати та сестри, як я дуже часто говорю, є принципи духовні. Закон сіяння і жатви. Що посієш, то й пожнеш. Але закон сіяння і жатви говорить, знаєте про що? Що ми сіємо мало, ми посіяли хліб, а отримаємо пекарню. Ми посіяли 100 гривень, а можемо отримати 100 тисяч гривень. Я не кажу, що так має бути, точно. Це так говорять харизмати. Я говорю, що так може бути, а може так і не бути. Но я знаю одне, що Бог вірний. Якщо ти добрий, гостинний до інших людей, до приходнів, до странників, ти отримаєш благословіння. Ти можеш отримати дітей, ти можеш отримати якісь матеріальне. Я багато-багато в Біблії історій, просто я вже закінчу, нема часу. Матеріальний дуже приклад, пам'ятаєте про вдову із Сарепти Сидонської. Вона не мала що їсти, пам'ятаєте цю історію, так? Да? І що? Приходить Ілля, і що, у неї олива, так? Да? Він каже, нагодуй мене, нагодуй мене, так? Тобто, прийми мене, нагодуй мене, а своє потім. Та вона каже, у мене нічого немає, от тут муки там, да, от олія. Да, тобто, все. Він каже, ні, спочатку мені. Спочатку віддай останнє мені. Віддала останнє. Що вона отримала? Вона отримала цілу хату олію, де не знала, що з нею зробити. А пізніше отримала велику купу грошей. Да? А, ну, друга історія, просто перепутав. Але... Дала, не заканчувалось масло, все правильно. Але просто кажу, що вона отримала, ті чи інші люди отримали благословіння. Да. І що я ще хочу сказати, останнє вже на завершення. Як підбадьорення, як застереження, вже сказав. Дивіться, що ще Біблія говорить. Хочу зачитати ще один важливий момент, щоб ми зрозуміли. 3 Івана, 5 розділ, 8 вірш. Я хочу, щоб ви побачили в цьому тексті важливий дуже ще духовний принцип. Знаєте, буває деколи приїжджає якийсь, я не знаю, якийсь служитель, чи проводиться якесь служіння. Є люди, які охотно беруть тих чи інших людей додому, є люди, які неохотно беруть. Я кажу, по різним причинам, ми не входимо зараз в ці події. Так ось, Біблія говорить, знаєте, що Біблія говорить? Що ті люди, які приймають тих людей, які звершують служіння, знаєте що? Вони мають частину в благословенні в тому служінні. От приїхав, наприклад, я не знаю, там, не знаю, група якась прославлення. Вона прославляє Бога. Ви їх просто взяли на ночліг.
ну, наприклад, да, там, чи когось із них, знаєте, що ви отримуєте так само благословіння, як і вони отримують. Дивіться, що говориться в перше, третє послання апостола Івана, третє послання з п'ятого вірша. Улюблений, вірно ти чиниш, якщо робиш для братів та для чужинців. Бачите, розділяє для братів і для чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти зробиш, як їх випроводиш, як достойно для Бога. Він їх прийняв. І Бог каже, як? Ну не Бог каже, але просто каже Іван, але це Боже Слово, да? Як треба їх випроводити? Ну, наприклад, людина не має грошей на білети, не знаю, там на їжу. Ну, наприклад, я вже так образно кажу. Ти просто якби послужи їм. Знаєте, не просто, а, фу, збулися ми гостейця. Фу, ну на кінець. А ти візьми, слухай, ти слухай. На, благослови. Чому? Дивіться уважно далі. Бо вийшли вони ради імення Його. Чиїго імення? Ісуса Христа. Вони прийшли ради імення Ісуса Христа послужити в церкві. І вони вийшли ради імення Його. Тобто і там вони робили це, ну, якби, з Богом, да? Нічого не взявши від поган. Отож, ми повинні приймати таких, щоб бути, увага, співробітниками правді. Щоб бути ким? Співробітниками. Він робить правду. Якщо ми його прийняли, ми учасники цієї правди. Скажу інше, в іншому плані. Якщо він робить зло, і ми його прийняли, і ми знаємо, ми так само є як співучасники, співробітники в його діянні. Це коли ми не знаємо, да, наприклад, що він може таке робити. Тобто я кажу, палка завжди має два кінця. Тепер дивіться увага далі, що тут сказано. Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Якийсь такий Діотреф, який там керує в церкві, який там щось заправляє, щось він там робить. Дивіться, він починає, що він починає баламутити церкві робити? Дивіться. Не приймає таких людей. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить, словами лихими обмовляючи нас. І він тим не задовольняється, а й сам не приймає братів. Хто не приймає братів? Відступник не приймає братів. Людина, яка духовно впала, не приймає братів. Людина, яка відступилася від Бога, не хоче приймати братів. Людина, яка закрилася, яка живе сама для себе, горді, вони не хочуть приймати братів. Ну, я добавляю сестер, просто, щоб ми зрозуміли контекст. І дивіться далі, що сказано. І тим, що бажають приймати, боронить і вигонить з церкви. Ви собі представляєте таку ситуацію? Люди є, кажуть, ми хочемо прийняти їх. Вони кажуть, ні-ні-ні, а ну геть в церкву ці люди, геть. Подивіться, яка позиція цього Діотрефа. А він в церкві, а він на керівній посаді. На керівній посаді. Це Діотреф. Дивіться далі, що сказано. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Бачите, що сказано? Що? Що є певні люди, і надалі так буде, які не захочуть приймати. І знаєте, я чув такі певні речі. От коли люди приїхали, я особисто чув, каже, а він що, не може, чи вони не можуть в готелі зняти місце? Ну, я знаю, що на Щорці нема готелю, ну, да? Нема готелю ніякого. Є? Два. Ну, я принаймні, що я не знаю, ну, може є два. Ну, я не знаю, що за готелі. Ну, саме цікаве, що люди говорять. Хай знімає готель. Но... Знаєте, і знаєш, як люди, знаєте, як аргументують? В часи Ісуса Христа не було готелів. Я кажу, а де ви таке взяли? Біблія говорить, що були готелі. Ні, не було. Нема в Біблії про готелів. Добре, давайте ми згадаємо Біблію. Почнемо, наприклад, давайте згадаємо про доброго самарянина. Де залишив самарянин? Так були готелі чи ні? Давайте підемо далі. Коли Ісус Христос народився? Це просто, знаєте, я кажу, відговорка. Люди просто не хочуть і шукають причини. Де зупинився батьки з Ісусом Христом?
Де? Хотіли де зупинитися? В гостиниці, але місць не було, зупинилися там в печері, в стайні, в стодолі. Зі звірями, да? Тобто. А тепер дивіться, саме важливий момент до сестри. Зараз якби підсумок всього. Увага. Ісус Христос де народився? Подивіться, да, Ліза? В хліву, так, з звірями там. В хліву народився зі звірем. Тепер подивіться, що я хочу сказати. Ісус Христос народився в хліву. Син Божий, Бог над Богами, Цар над царями, народився в хліву. Коли Ісус Христос виріс, коли Він вознісся на небо, знаєте, що Він після себе залишив? Він залишив важливий дуже принцип, що Він готовий і хоче приймати любого. Так, як для Нього не знайшлося місця в будинку, не знаю, в чистоті, там, в затишку, в теплі, Ісус Христос хоче приймати кожного, любого. Хто має будинок, хто має де жити, хто не має, Він хоче благословити кожного. І Він хоче так, щоб ми були ті люди, які були співчутливі до інших людей, які приймали їх. Чому? Та тому, що Він сам пережив, Біблія говорить, був випробаний у всьому. Він сам не мав де жити. Він сам скитався. Постійно люди його приймали. Ми це читаємо по Біблії. То одна сім'я, то Лазар, то цей митник, Закхей, там інші люди, вони постійно його приймали. І тому це важливий принцип, брата, сестра, що віруючі люди, скільки ми живемо на цій землі, якщо ми хочемо бути християнами, в плані істинними християнами, а не тільки називатися, ми повинні приймати чужинців. Тому це той принцип, який постійно був в Біблії. З самого початку Біблію Слово Боже говорило три важливі речі, про які говорилося в Старому Законі. Сказано було, щоб євреї повинні були бути співчутливі, добрі, до кого? До сиріт, пам'ятаєте? До кого ще? До вдів. І третє? До пришельців. Мені це слово не подобається, пришельці, бо воно зв'язано з космосом. Ну, але так Біблія говорить. До приходків, да, приходнів, до странствуючих. Оце якраз ми повинні такими бути. І оцей принцип, відколи Біблія почалася, відколи було написано, відколи людина створена, постійно цей принцип діяв. Всі люди, які отримували, верніше, виконували цю заповідь, отримали благословіння. Всі ті люди, які не виконували ці постанови, не отримували благословіння. Тому нехай Бог благословить нашу церкву, всіх вас, друзів, гостей, щоб ми були тими людьми, які отримали благословіння. Я хочу вас благословити Ісусом Христом. Я хочу вас, щоб ви загорілися бажанням приймати інших людей. Щоб ви були співчутливі, добрі. Знаєте, деколи буває, що людина не може прийняти іншу людину. Ви просто можете, як знаєте, направити туди, де може ця людина переночувати. Тому нехай Бог благословить вас бути добрими, благословенними. І знаєте, важливий момент, що всім цією вашою роботою, служінням прославляється Ісус Христос. Тому ми зараз помолимося, прославимо Бога і подякуємо Йому за те, що ми маємо цю можливість служити один одному іншим людям. Амінь.
Я вас приветствую. Сегодня прекрасная тема звучала. И знаете, когда проповедь говорится, и всегда вот я ожидал того, люблю, когда говорится конкретно про кого-то и про что-то. И когда Олимпий начал молиться и говорить, просить Бога о том, чтобы открыл и помог, да, там решить те или иные проблемы, в том числе и с гостеприимством. И я буду говорить сейчас тоже где-то определенные и свидетельства, и случаи из жизни, да, которые вот лично меня касаются. Пообещал стихотворение, но будет обязательно стихотворение. Хочу вас поприветствовать, передать привет от нашей церкви, от церкви Ковчег Спасения. Мы тоже гостеприимны, если кто желает, мы будем рады видеть каждого из вас. Стихотворение. Это то стихотворение, которое одно из самых первых, не знаю, может, кто-то и слышал, ну, большинство, наверное, слышали. Хочу прочитать, которое лично для меня и меня тронуло, да. И сегодня, читающий книгу там по семейному служению, вот между, скажем так, мужем и женой не должны быть скрыты эмоции. То есть должен что муж, что жена высказывать свои эмоции, или гнев, или расстройство, не таить и не сжимать это. Это стихотворение вот у меня вызывает слезы, но если буду плакать, то это так. «Однажды в угрюмой больничной палате с диагнозом страшным лежали два брата. Неродных по крови, по духу родные. Вот так получилось, что оба больные. Друг друга, хотя они раньше не знали, два брата, друзья, по несчастью стали. И Бога хвалили всем сердцем ликуя за чудо такое, за милость такую, что дал повстречаться им в этой палате, и в скорби своей могут вместе быть братья, что могут они поддержать, помолиться, и что у кого на душе поделиться». Один был постарше, другой помоложе, но это совсем не мешало им все же. И жить так хотелось тому и другому, и ждали родные, любимые дома. Они христиане, их смерть не страшила, но все же умирать неохота так было. Решили они, как написано в слове, с твердою верой молиться о здоровье. И Господу слезно взывали два брата. Для них алтарем стала эта палата. Друг друга они, как могли, ободряли, и дни незаметно для них пролетали. Усердно молитвы свои возносили, и их исцелить они Бога просили. Так вместе они свои дни коротали, и оба ответа с надеждой ждали. Настал этот день, когда все изменилось, и кто же хотел, чтобы так получилось? Наполнилась мраком и скорбью палата. В живых больше нет теперь младшего брата.
И стажи в слезах начинает молиться. Но как же могло вот такое случиться? Мы с Верой тебе так усердно молились, хотели, чтоб оба мы с ним исцелились. И вот я здоров, а его больше нету. Никак не могу я понять тайну эту. В молитвах его что-то было барьером. Наверное, слабой была его вера. И Бог отвечал: «О мой сын дорогой, не вера его стала смерти виной, да вера его была тверже твоей, вы просто не знали о воле моей». Мы с Верой молились и ждали ответа, но воли моей не спросили на это. Я Бог и Творец, и на все моя воля, но я понимаю, тебе очень больно. Попал ты в печальные, скорбные сети, по-разному я на молитвы ответил. Но ты не печалься, поймешь ты все это. Не только от веры зависят ответы. Твой брат для меня потрудился усердно, и он до конца сохранил свою веру. Его захотел отозвать я домой, он просто окончил путь свой земной. А ты здесь еще просто очень мне нужен. Никто из вас не был ни лучше, ни хуже. Твой путь не окончен на этой земле. Еще предстоит много сделать тебе. Запомни одно, до конца своих дней, когда приходить будешь с просьбой своей и будешь в молитве просить что-нибудь, о воле моей спросить не забудь. Слава Богу, что Господь открывает нам где-то и через стихотворение, где-то через наш жизненный опыт, ну и прежде всего через слово. Буквально займу несколько минут ваших. Хочу поделиться Писанием, которое открылось мне этими стихами. Ну, не открылось, но мне оно тронуло, и хочу прочитать вам. Да? В Ковчеге зачитывал на прошлой неделе. Хочу эти строки зачитать. Это та ситуация, когда Иаков возвращался, пытался вернуться и наладить отношения со своим братом, да, Исавом, напередодне, и возвращался, должна была быть встреча с ним. И тот момент, когда описана борьба с Богом, да, борьба с Богом, вот этот «с Богом», да, может быть в двух интерпретациях. Либо ты вместе с Богом, либо ты против Бога. То есть борьба с Богом вместе с Ним, либо борьба против Бога. Зачитаю эти стихи. Это книга «Бытие», 32 глава, с 24 стиха. «И остался Иаков один, и боролся некто с ним до появления зари». Некто с большой буквы, ну, Бог. «И увидев, что не одолевает его, коснулся сустава бедра его, и повредил сустав бедра у Иакова, когда он боролся с ним. И сказал ему: отпусти меня, ибо взошла заря. Иаков сказал: не отпущу тебя, пока не благословишь меня. И сказал: как имя твое? Он сказал: Иаков. И сказал: отныне имя тебе будет не Иаков, а Израиль, ибо ты боролся с Богом и людей одолевать будешь. Спросил Иаков, говоря: скажи имя твое. И он сказал: для чего ты спрашиваешь об имени моем? И благословил его там. И нарек Иаков имя место тому Пенуэл, ибо говорил он: я видел Бога лицом к лицу, и сохранилась душа моя. И взошло солнце, когда он проходил Пенуэл, и хромал он на бедро свое. Поэтому и до ныне сыны Израилевы не едят жилу, которая на суставе бедра, потому что боровшийся коснулся жилы на суставе бедра Иакова». Почему именно этот стих и этот текст? Хочу каждому обратиться, да, вот, и где-то мы, христиане, мы приняли Христа, мы веруем. Но не продолжаем ли мы бороться каждый в своем сердце с какими-то со своими поступками и противоречить, ну вот Олимпий задел одной из составляющих, да,
гостеприимства. Но это большая как бы тема того, что возлюби ближнего своего. То есть это одна часть всего того. Понятно, мы получаем спасение, уверовавши. Но наша борьба, вот даже в данном случае, себя анализирую, свое сердце, насколько мне кто-то неприятен, где-то я не делаю, где-то я не исполняю волю Божью, где-то я обманываю. Да, я вам это, об этом говорю. Ну, бывает и такое, да, я каюсь в этом, понимаю, но... И мы, каждый из нас, вот, происходит борьба, да, борьба против Бога. Не с Ним, а против. Да, есть борьба с Богом, когда мы заодно, и мы пытаемся и нести благую весть, и трудиться, и славить имя Господа. Иаков был благословен изначально, и ему Господь дал благословение это. И он настолько был дерзок по нынешним меркам, да, когда в ответ он спросил у Бога, а как скажи имя ты свое? Он же понимал, с кем он и как имя Господа, да? Это вот, ну, приводился пример. Это все равно, что мне спросить, встретивший президента Украины, у него спросить, он спросит, как тебя звать? Я Павел. А я его спрошу, а как тебя звать, да? Понимающий, что Владимир Зеленский, ну, это несоизмеримо, но понимающий, да? Иаков был дерзок на протяжении всей своей жизни, и он выдирал эти благословения своими действиями и своими, скажем так, упорством. И Господь его благословил, и этот момент, он был преднаречен изначально. И задачи те, которые были Господом поставлены для Иакова, они были изначально заданы. На сегодняшний день я говорю, мы должны каждый слушать свое сердце и понимать, для чего Господь нас избрал и к чему направил. И хочу, не удержусь от этого, еще одно стих процитировать, к чему это я все говорю. Это Евангелие от Марка, самое последнее большое повеление наше. 11 же учеников пошли в Галилею, на гору, куда повелел им Иисус. И увидел его, поклонились ему, а иные усомнились. И приблизившись, Иисус сказал им, «Дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите и научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелевал вам. И вот я с вами во все дни до скончания века. Аминь». Мое свидетельство, супруга показывает на время, мое свидетельство хочу рассказать о том, что, не знаю, каждый, я думаю, из вас, ни что бы он ни делал бы, принимал гостей, помогал бедному, там, бомж некрасиво звучит, малоимущему. Или во всем, в конечном итоге, я думаю, у каждого в сердце преследует каждый мысль и желание это свидетельствовать про Иисуса Христа. Дать помочь – это мало. Помочь навсегда и раз – это просвидетельствовать, который человеку, которому нужно более, больше, нежели материальное что-то. А спасение нужно, да? И лично я на сегодняшний день ощущаю это желание говорить, свидетельствовать, нести Евангелие. Не всегда это получается. Не всегда, скажем так, находятся слова, и не всегда это все происходит вот в том ракурсе, как я это желал бы, да. Для себя выбрал, часто нахожусь в пути сам в машине и не всегда стараюсь подобрать людей на дороге, и не всегда у меня получается завести разговор. И у меня вот опять же, ну, благословение такое, супруга, как-то это уже где-то, ну, с полгода, может быть, больше, помогла, на флешку скачала христианскую музыку. Музыку, в которой в большинстве случаев это звучит о Иисусе Христе как Спасителе нашем. В разных, допустим, интерпретациях, в основном это молодежное какое-нибудь, там, либо Соколовы, братья, ну, разницы нету, да, то есть там, и везде звучит об одном, что постучи, прими, и вот об этом. И я взял как вот за, ну, за основу, да, если я не могу говорить, хотя бы включить музыку, и чтобы музыка звучала, и... скажем так, современная техника помогала нести благую весть. И встречалось много разных случаев, когда, и вот, допустим, таким ярким было, когда женщина села в черные хустынки, и
Это в Кучиновке было. И явно я вот так, ну, ощущаю, что этому человеку именно этого и надо было. И этот человек должен был очутиться. Мы с ней ни о чем не говорили, кроме как остановиться, ну, то есть подвез до какого-то места. Ну, на этом все закончилось, да. Но вот такое ощущение и присутствие о том, что, во-первых, она услышала, да, во-вторых, бывает, когда есть, да, заходит разговор и можешь поговорить. Иногда просто, ну, в большинстве случаев нет. Ну, может, где-то не открыто, не дано, может, еще страх, не знаю, ну, как это назвать. И последний случай был интересный. Выезжаю я с Чернигова из переправы, ну, на переправу с кольцевой дороги, и за мной большая вереница машин, как бы я первый стоял на перекрестке, и останавливаться неудобно, останавливаться на трассе, ну, небезопасно, и стоит где-то 5 человек, и все, вижу, ну, вот, адекватные люди в плане того, что нету, я, ну, как это назвать, бывают твои пьяные, которые, это, ну, ты не будешь его брать, я не знаю, как это правильно, неправильно, но человек, который стоит пьяный, пытается голосовать, ну, не лежит у меня лично сердце остановиться и этого человека брать. Вот, я же называю это адекватные люди, да, то есть кому-то куда-то надо ехать. И я пытаюсь нажать на тормоз, одновременно меня что-то удерживает, и я уезжаю. И еду и себе молюсь, говорю, Боже, ну почему так? 5 человек стояло, и там и молодежь какая-то, ну, молодые люди, им же всем это. Вот почему сейчас вот я не остановился? Господь, выкористовывай меня, говорю, ну, сделай так, что-то сделай, чтобы, ну, это чувство ушло, не знаю. Проезжаю я буквально Киселевку, поворот на Городню. И вижу, сдалека стоит машина сломанная, колесо снятое на домкрате. И боковым зрением уже подъезжающий выходит женщина с грудным ребенком. Ну, девушка, женщина с грудным ребенком, парень колупается и еще один ребенок. И меня осеняет. Вот почему. Я 100 километров лечу, начинаю на тормоза, они даже руку не поднимали, нажимать на тормоза, останавливаюсь там за 70 километров, за 70 метров, сдаю назад, парень этот выходит, говорит, у меня и запаски нету, говорит, стрельнуло колесо, разрыв, говорит, запаски нету, и я понял, почему я их не взял. Все у нас получилось, все вышло, слава Богу нашему. Аминь. Достоин того, чтоб быть брошенным в огненный огонь.
я на ней не могу позабыть. И в мои не умещаются строфы, как Господь ко кресту был прибит, как страдал за меня на Голгофе. Люди в памяти носят своей дорогой заострившийся профиль матерей, мужей, детей, но не помнят того на Голгофе. Верят толкам, идеям, словам, увлекаются тьмой философией, а спасение подарено нам на кровавом кресте на Голгофе. «Совершилось!» — воскликнул Господь. Это было и словом, и вздохом. Это слово спасения дает тем, кто слышал его на Голгофе. «О, приди! О, взгляни! О, услышь! Бог зовет, отзовись же на зов тот! Ты томишься, ночами не спишь! Он купил тебе счастье Голгофой. Я на миг не могу позабыть, и в мои не вмещаются строфы, как Господь ко кресту был прибит, как страдал за меня на Голгофе. Аминь». Yeah.
Олимпии поднимал за гостеприимство. Вспоминаю, как я ходила на служение, около 2 лет, наверное, к Лукищу. И так наблюдала вот, за тем, как люди говорят, и как они поступают в жизни. И вот мы один раз с детками, а детки мои, ну, наверное, постарше, чем Арсюша был, трошки, гуляли мы в лесу, и тетюля пригласила нас покушать. Я еще удивилась, я говорю, мы, в общем-то, не голодные. И она что-то там бегала, что-то это. И вот это вот осталось во мне в память на всю жизнь, вот гостеприимство. Еще читая вот эту вот книжечку, эти махонькие рассказики, особенно яркие, хочу поделиться посвященностью людей Божьих тому делу, к которому они призваны. Тяготение к Богу. Люди, которые жили в английской деревушке вместе с Уильямом Кореем, это было 761-834 года, те столетия, вероятно, не думали, что он достигнет чего-то значительного. Однако сегодня он известен как отец современного миссионерства. Корей родился в семье ткачей. Вот мы иногда думаем, что они же великие, они вышли так же, как и мы, из простонародья. Родился в семье ткачей и стал не слишком успешным учителем и сапожником. Но при этом он самостоятельно изучал иврит, греческий и латинский языки. Много лет спустя он осуществил свою мечту стать миссионером в Индии. Он прошел через многие трудности: смерть ребенка, душевное расстройство жены, многолетнее равнодушие со стороны тех, кому он служил. Что же помогало ему продолжать служение вопреки трудностям? Что поддержало его в переводе всей Библии на 6 языков и ее отдельных частей на 29 других? «Я могу тянуться», — говорил он. «Я могу продолжать двигаться в заданном направлении». Он посвятил себя служению Богу, невзирая на любые испытания. Такой постоянной посвященности Христу призывал нас автор послания к евреям. Он убеждал читателей, чтобы они не обленились, но чтобы каждый оказывал такую же ревность до конца, стремясь почтить Бога, не неправеден Бог, чтобы забыл дело веры и труд любви, который вы оказали во имя Его, заверял он их. В последующие годы Уильям Корей размышлял о том, как Бог неизменно восполнял его нужды. Он никогда и не изменял своим обетованиям, поэтому я не могу подвести его в своем служении, говорил он. Пусть Бог укрепит и нас для ежедневного служения Ему. Как Бог помогал вам продолжать служение для Него? Как вы можете помочь другим в их трудностях? Боже, помоги следовать за Тобой, когда встречаю проблемы и когда радуюсь добрым временам. Помоги помнить, что Ты всегда со мной. А место из Писания: желаем же, чтобы каждый из вас оказывал такую же ревность до конца. И еще хочу поделиться с вами личным свидетельством. Откровенно говоря, я тем случаем потрясена. Значит, я была в гостях у сына своего, там немножко, на недели 2 пожила. И там был один такой молодой человек, который всегда ходил пьяненький. Очень часто физиономия у него была синяя. Он матерился, приходил к нам, вот посидит у нас там, что-то вроде покушать трошки, что-то денежку попросит. Павел говорит: я деньги не даю, говорит ему. Он попросит хлеба, я ему: давай я пойду куплю хлеба. Попросит там, допустим, там квас или что, пиво, я, говорит, ему не покупаю, если просит. В общем, вы знаете, сколько мы с ним разговаривали, сколько увещевали, сколько им рассказывала, молилась много за него. И потом, значит, составила такой списочек его друзей, вот по прежней жизни, когда еще он не уверовал, товарищи его, и молюсь за них, и говорю: сынок, я, ну что ты молишься и молишься, с таким, как вроде не видно результата твоего. Вот это недавно, наверное, недели 2,
подходит, значит, а у него жена тоже пьющая была, и он говорит, мне бы только Ирку вытянуть. Я говорю, Вадя, выкарабкайся из этого болота сам, а потом уже Ирку будешь тянуть свою. И он несколько раз сидел в тюрьме. Ну, короче, ну вот что-то в моей душе есть такая какая-то симпатия к этому человеку. Я не знаю, что это за симпатия. И вот я молилась за него. И вот он очередной раз приходит пьяненький. А ты будешь меня ждать? Я говорю, здрасте. Во-первых, он еще не сел последний раз. Я решу тебе, жена я тебе или мама, что я тебе буду ждать. Но уже предвидела, что он это вот предвидит. И посадили же его. И вот уж мы с Павлом сначала так трохи передавали там ему, а теперь уже ж вечно ничего не бывает. И подходит эта Ирка и говорит, Павел, дай твой телефон и мамин телефон, а что такое? А ты знаешь, говорит, он уверовал, в тюрьме уверовал. Слушайте, я в шоке была. Я кого угодно ожидала, но только не его. А я молилась такой молитвой, куда то Павло сказал, что ой, ты там молишься. А я так молилась, Господи, я так прошу тебя, вот из того сонма всех этих друзей, хоть кто-нибудь, чтобы пришел, чтобы он это увидел. За самого Павла я больше 20 лет молилась. И вот это вот уверовал, вот этот вот. И я с ним разговариваю, и, понимаете, чувствуется, что не только это верующий человек, чувствуется первая любовь в нем. И он мне говорит, Алла, вы знаете, что у нас таких 12 человек здесь уверовало. Я встречала таких, которые в тюрьме веровали, а вышли и забыли. Вот. Я молюсь за них, даже видео прислал, как у них там служение было. Вы не представляете, насколько я радуюсь. У меня столько... Я не могу высказать благодарности Богу за то, что вот он вытягивает, вот таких вот людей вытягивает, те, которые относительно порядочные, там все, а вот таких он вытягивает. И молюсь, чтобы они еще устояли. Слава Богу за все. И еще, знаете, вот такое место в Писании есть, значит, «До ныне вы ничего не просили во имя мое, просите и получите, чтобы радость выше была, ваша была завершена». Насколько важно подкреплять свои молитвы, если, конечно, на основе Слова Божия, а не по заповедям, и Словом Божьим. И вот последнее время взяла для себя, вот говорю, Господи, для радости моей. И наблюдаю, вы знаете, это, ну, это феномен, это Господь, это не мы, это Бог, слава Ему. Брат каже, коротенько, я свидетельство маленькое. Короче говоря, живу я в таком районе, ну, работали все на заводе, у нас 64 квартиры, и все, кто работал, все получили квартиры, там и живем. Естественно, все друг про друга знаем, а некоторые одаренные даже знают еще то, что сам, допустим, про себя не знаешь. А оказывается, знаю что-то. Вот. И вот не так давно встречаюсь, вышла с магазина, иду, и встречается тоже. Ну, уже такие возраст, что никуда не ходишь, поставались все одинокие. Ну, встретишься там, то о том, то о том, а тут как раз тема была, у нас там молодой мужчина умер 40 год. Вот. Ну и слово за слово еще две подрулили. Ну и вот мы разговариваем, а у меня такое вот волнение, хотела уйти, потому что я знаю, чем оно обычно кончается там. Вот. И ну, такое волнение, вот вроде ноги на месте приросли, и я не смогла уйти. И вот думаю, ну как же все-таки вот остановить, что-то же надо сказать, потому что ну, там такие уже пошли переборки. Вот. И я вспомнила одну притчу. Давно читала, правда, уже. Ну, короче, получила семейная пара квартиру. Ну и жена уже там уборку все делали, а потом подходит к окну, смотрит, а снизу соседка белье вешает. Ой, какое серое, на мужа говорит, стирать не научили ее. Ну что оно, кажется, такое страшное? Или порошки плохие? Вот. Ну, все это муж промолчал. На второй, значит, тоже раз так же. Ну что она... Наверное, я ей дам свои порошки.
Ну, вона теж так, муж промовчав. Потім третій раз, що таке случилося, вона підходить к окну. О, на мужа говорить, слушай, іди посмотри, говорить, какое чистое белье красивое висит, ну светленькое. Вот. А муж каже, угу. Это я, каже, в 5 часов утра проснувся и вымыв тебе окно. И вот Бог открывает, и действительно, в таких вот случаях. Я вот это своим девочкам рассказала такую притчу. Они на меня глаза вылупили, в недоумении посмотрели. И тут одна вспомнила, что у нее на плите, в другой машинка включена, надо скоренько идти выключать, бежать. Короче, разбежалися. И сейчас вот если проходим, меня уже никто не задерживает, чтобы поговорить. Уже ніхто не хоче. От, так що такі от діла. Так що слава Богу, що він відкриває нам всім по чуть-чуть глаза.